християконство, замість причини людей, Господу помолімся. Архієрейської благодаті преосвященніший. Як віриш? Вірю в єдиного Бога Отця, Вседержителя Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і сповідую розмеження, на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Благодать Бога Отця і Господа нашого Ісуса Христа і Святого Духа, нехай буде з тобою. Вашою смиренністю переводить тебе Богом улюбленого Єрея, Теодора, вибраного єпископа, Богоспасаємих міст, Вроцлава і далі. Справдали вінчали ся. Церковні книги.
Отця і причастя Святого Духа, нехай буде з усіма вами. Воістину Христос, Син Бога живого. Благословення Господнє на вас, благодаті чоловіку люб'єм, всегда нині присно і во віки віков.